Відкрита трибуна. Чи легко, на вашу думку, знайти високооплачувану роботу у Кривому Розі? Я вважаю, що можливо знайти високооплачувану роботу, тому що у нас місто, яке має дуже багато великих підприємств, курс долара впав, тому що і було б тільки бажання. Міст багато, працювати ніхто не хоче, всі думають, що за кордоном працювати краще. Я вважаю, що не можна знайти високооплачувану роботу в Кривому Розі. Чому? Ну, мені здається, нема перспектив у нас тут таких, як у других городах, у других странах. Я думаю, без криміналу неможливо. Високооплачуємо роботу, я так думаю, що дуже важко. Ні. Ну, по-перше, треба мати вищу освіту. І по-друге, треба люди, які виконують, не задумуючи, за бажанки керівників, а не ті, які думають самі і виконують. От і все. Я думаю, легко. Хто іще, тот завжди знайде. А хто не хоче, тот іще оправдання. Чому я так вважаю? Тому що я підприємець, я працюю і заробляю. Вот и все. Все просто. Я думаю, нет, потому что самые дешевые расценки – это у нас в Кривом Роге. Потому что у меня знакомые, родственники в других регионах Украины, уже взять Днепропетровск, на порядок выше люди зарабатывают. Открыта трибуна.